Сьогодні в Переяславі Хмельницькому ховають 5-річного Кирила Тлялова, який помер від кулі поліцейських. А напередодні по всій Україні відбулися акції протесту. У Києві кількасот учасників зібралися під будівлею Міністерства внутрішніх справ. Люди приносили іграшки та квіти, запалили свічки. Вимагали покарати винних у вбивстві дитини і обрати найсуворіший вирок – довічне ув'язнення. Мітинги пройшли також в Одесі, Харкові, Луцьку та ще в 10 містах України.